просто нагрібіть. Так, а там осторожно. Куди ви? Це вже традиційна толока, весняна толока до Дню захисту водних ресурсів. Це перша акція цього року. Всього буде 4 акції, 2 навесні і 2 восени. Ми проводимо їх вже з 6-го року, тобто вже 12 років. І ми, як комісія екологічна, надихаємо людей дбати про екологію. Також ми запросили спортсменів, студентів, пересічних громадян, які небайдужі до нашого міста і люблять природу, приєднатися до нас. Ми забезпечуємо і інвентарем, і рукавичками. Не готовий вам сказати чітку площу, але площа значна. Я думаю, що десь близько там 7 гектарів. Тут досить багато дітей фактично займається фізкультурою. Наша місцева Могилянка, да, університет імені Петра Могили, будівельний коледж наш Миколаївський. Всі діти тут займаються. Після зими хочеться навести лад. Студенти та керівники вузів теж відгукнулися. Ми от сьогодні організували. Хочемо, щоб ця подія у нас стала досить буденною, проводити навесні декілька суботників, хочемо проводити восени декілька суботників. Такі плани от реалізуємо їх сьогодні у дійсність. На суботник прийшли студенти Чорноморського національного університету імені Петра Могили, будівельного коледжу, аматорського театру «Стук», спортсмени-легкоатлети та просто городяни. Серед них Світлана Лагода зі своєю 6-річною донькою Діаною. Прийшла весна, і, напевно, після зими потрібно привести до ладу міста. І тому прийшли, аби було чисто та красиво у місті. Такі суботники потрібні для нашого міста. Прибрати сквер прийшли понад 30 студентів будівельного коледжу. Серед них 16-річний Вадим Слюсаренко. Розповів, чому вирішив провести вихідний у такий спосіб. Це важливий парк для нас. Ми тут проводимо заняття по фізкультурі. Іноді приходимо відпочити. Для нас важливо, щоб тут було чисто, гарно. І це допомога тим, хто не зможе це зробити, ну, тяжко хворим, тобто. На кінець всіх пригостили чаєм та бутербродами. А 23 квітня у парку Ліски саджатимуть дерева понад 300 студентів зі всієї України. Євгенія Голубова, Євген Сержук, телевізійні новини Миколаївщини.